Я перепрошую, а чого? Ви куди на машину кидаєтесь? Я по пішоху. Стоп. Чого ви катаєтесь тут? Скажіть, будь ласка. Чого ви катаєтесь тут? Ви 5 разів проїхали навколо. Ваше яке діло, я питаюся. Чого ви тут катаєтесь? Ваше яке діло? Представтесь, будь ласка. Покажіть ваше посвідчення. Я ж вам показував. Покажіть ваше посвідчення. Я не маю що запам'ятовувати. Ви кожен раз однаково. Та запишіть тоді, що не запам'ятовувати, що вас пам'ятовувати. Як ваше прізвище? Прочитайте, що ви пам'ятаєте. Достаньте, будь ласка, бо я не бачу. А тут це видно. Достаньте, будь ласка, я не бачу. Ні, ви достаньте, будь ласка. Так, так. Достаньте посвідчення, щоб я міг прочитати. Почекай, де викликає. Руки куди забираєте? Переверніть з тої сторони. З тої сторони. Тримайте. Що там написано? Поліція. А чому там написано? Де ваш встановленого зразка? Що значить до свідання? Будь ласка, від моєї фамилії. Що значить до свідання? Я вас не питаю, до речі. Відверяй, до мене не троєте руки! Від машини просто. Людину добре, вам немає чим зайнятися. Так, так, а ви чого повела? А вам є чим зайнятися, що ви курсуєте? Чого ви тут їздите? А вам яка різниця? Як це яка різниця? Яка це різниця? А вам яка різниця? Ви дасте мій двір. Так ви що? Та ви що? Ви хто? Хто ви? Було би непогано. А не ходиш за машиною. І ще права тут качаєш. Покажіть ваше посвідчення, будь ласка. Ваше посвідчення покажіть. А що ти куриш, якщо ти на роботі? Чудо. Чого ти смітаєш? Чого ти? Що ти кажеш ти? Що ти кажеш? А ви поліція чому не реагуєте? Я не поняв. Чому ви це робите? Відійшов. Я завтра тобі лічно прочитаю якісь підстатті, ти будеш віднести відповідальність. Лічно ти. Кримінальну. За те, що ти такий охренєвший. Який? Вот такий. Розумієш? Це не твоя робота, якщо ти бреш. А ти тут маєш для того бути, щоб захищати людей. Понимаєш? Та відійдіть від машини. Я не вас запитую, а він нехай віднесе відповідальність за свої дії. Поняв чи ні? Відійдіть від машини. Куди ти їдеш? Це ти дід. А ти на роботі. Це дорога. Чому ти даєш йому порушувати Конституцію? Яку Конституцію? Чи він вас образив? Що якусь статтю не пам'ятаю? Ви чому нічого не робите? Ну, давайте ми складемо на нього протокол. Давайте ми на нього складемо протокол. Так, дивіться, те, що ви собі знали. Так, давайте. Що бачите? Так, звичайно. Посвідчення моє, це я вам просто. Як прізвище, дайте прочитаю. Подасте петицію. Березовський. Це не проїжджа частина, а ви більше 10 раз катаєтесь туди-сюди. Як позначається пішохідний переход, пане, будь ласка. Послухайте, це прибудинкова територія. Я згідний, тут так само можуть рухатися. Що він катається туди-сюди? Що ви кричите? Ви зніміть себе на відео і подивитеся. Бо хочете катається, що? І подивитеся, як вас звати? Послухайте мене, то що ви зі мною спілкуєтесь? Послухайте. Чи вам просто потрібно до когось покричати? Ви спочатку, якщо я з вами... Можете піти в ліс, можете піти ще я з вами покричати, спілкуюся, то я спілкуюся з одною людиною, а не з двома. Ні, я тут не спілкуватися. Дід, вас все добре? І вас все добре? Ні, я запитав, вас все добре? А вас все добре? Які претензії до вас? А чого ви до мене кажете, дід? А ви не представилися? Ви що? Добре, що ви представились. По віку підходить так. Так не може просто. Ви вишукуєте, кого б сплатити, кого б затягнути. Якщо б я вишукав, ми просто їздили. Я хоч до одної людини став тут. Кець, їзди по проспекту. Ну я хоч до одної людини став. Давай, ну якщо по правді. Я став ви ж там стали, хлопці. Ну там, так. А ви що сьогодні вживали? Що? Ви сьогодні щось вживали? Я кожен день вживаю. Таблетки від голови. То давайте ми проведемо експертизу, чому ви п'ятий за кермом їздите. Таблетки від голови п'ю, від шуму в ухах п'ю таблетки. Давайте ми проведемо експертизу. На рахунок чого? На рахунок того, що він зловживав. А так, що це за номера такі? Номера? Так, так. Я не знаю. Ну як не знаєте? Ви ж водій. Давайте встановіть. Поставили я до чого? Ви маєте право на ній їздити і рішати свої проблеми. Давайте так. Що, за кермом їжджу? Хвилинку, Наташа. Автомобіль зареєстрований де?
Де зареєстрований автомобіль? Ви до мене кричите. Ви хто а до кого ви кричите? Що ви кричите? Чого ви не на клубовий? Будь ласка, встановіть технічний паспорт. Щоб ви піняєте людину, на цьому зустрічному ми ж не будемо розказувати. А чого ви? Ні, я будете. Ви їдете на автомобілі? Звісно, ну. Ви на машині чужа реєстрація. Ви їдете на автомобілі? Ви виходите поліцейський український. Підійдіть, я через дідан. Я не шановний. А попроси, щоб показав технічний паспорт автомобіля. В п'ятницьому ранку до 9 вечора, я живу в Красилі. І потім я їду ще на Красилі, 12 годин гаю спати, в 5 встаю. Тобто ми її споїм, їду в Красилі. Скільки ти платять за кожну людину? За людину? Так, так. $200-300 гривень. Налічки чи по перерахунку? Ні, з мене зарплата. Якщо мене за кожну людину платили, то я б з ними не говорив. Покажіть, будь ласка, технічний паспорт до автомобіля. Я відомий документ, що ви поліцейський. Я як паспорт. Журналіст вас. Ви журналіст? Так, да. Да, він журналіст. Де ваша корочка журналіста? Спочатку ви покажіть свої документи. А ви ж не спитали мене мої документи, правильно? Тільки на камеру не знімайте. Я не буду знімати. То опустіть, будь ласка, вниз. Добре. Без питань, дивіться. Ільвєт Микола Юрійович. Микола Юрійович. Хмельницька міська територіальна громада Сєвєрського району. Дійсно до... Дійсно до... А де поїхати сьогодні? Дійсно строк закінчення мобілізації. Дійсно до закінчення мобілізації. Коли війна припиниться... То посвідчення уповноваженого представника. Представника чого? Представника... Ви ж дощ пишете... Ну, ви ж прочитали, я ж вам прочитав. Хмельницького міського територіального... Територіальної громади. Де наказ? Наказ зараз не йде до цього. Ну він є, але він вже не з 18 числа. А прочитайте закон з 18 числа вийшов. Да. Як вас звати? Микола. Микола. Да. Покажіть, будь ласка, технічний паспорт до автомобіля. Він є, але я не хочу. Ну просто раді. Ви не уповноважена особа його перевіряти. А я дивлюся, вон роздолбайкаться, заклеїли. Я не з вами спілкуюся. Ви мене маєте захищати. Ні. Зрозуміли, що ні? Я а хто ви будете подати? Буде на то потреба? Людина їздить на автомобілі, який не зареєстрований. Я сказав, що на коні дивіться. Як до вас звертатись? Ви спочатку встановіть, що це за автомобіль. Що це за автомобіль? Автомобіль. Це механічний транспортизатор. Що? А де він розмитий? Як розмитий? Де цей автомобіль взяв? Як туди взявся? Приїхав з РТЦК? Звідки? А ви не знаєте, що таке РТЦК? Є, то звідки взявся в ТЦК? Інша країна надала як допомогу. Як допомогу? То я хочу побачити по технічному паспорту. Бумажка. А ви хто такий? Що? Людина. Я людина. Запам'ятайте. Мислі, ну то все. Покажіть. Повноваження. Будь ласка, щоб я зараз до вас не викликав поліцію. Не викликайте. Я думаю, ви мені ще вчора. Що? Що? Я думаю, ну, поясніть мені. Наташ, викликай поліцію, давай, щоб технічний паспорт до автомобіля провірили. Ви не уповноважені його перевіряти, зрозуміло? Як не уповноважені? Це я туди викликаю. Я людина. Ну все, йди перевіряйте людські способності. Чекайте, я до вас. Це ж поліція. Він не дочуває, то він не доволчає. Пішли тоді перевіримо, як ви живете. Я вже розібрав. Є наказ, бумажка. Що саме? Перевіряйте. А у вас? Хай покажеш. У мене є. Покажіть технічний паспорт. Нема права людини. Хто тебе повинен? Це не тайна. Це не тайна. Які документи? То от покажіть, будь ласка. Я не розумію, для чого. Це людина. Чому ви мене питаєте? Зобов'яжіть людину показати документи. Зрозуміло? А я що, до вас хату йду? Я прочитаю. Наташа, іди читайте. Якщо знаєте англійську мову, читайте. Тойота, воздовін код, воздорік випуск. Машини. Так, і що? На кого вона виписана? Виписана на Хмельницький ОМТЦК та ІСП. Де це було в паспорті видно? Де це виписано? Оце дається для поліції. Це неправда. Ді. Послухай. Це не дається для поліції. Послухай. Паспорт, який отримали ви при перетині кордону, це паспорт його оригінал. Показати вам, які документи ви маєте? Зовсім ні. Які у вас не треба? Ця машина загнана на фонд. Покажіть сюди, будь ласка. Вам показали вже. Тож, де технічний паспорт? Паспорту
це, дивіться, коли машину за кордону приганяють, її ставлять на фонд, та як війна зараз. Так, на який фонд поставлено? І оце дає фонд, а я не знаю. На який? Як ти знаєш? Це службова машина. Фонд дає не такий паспорт, це фонд дає не такий паспорт, тут немає назви фонду. Де тут назва фонду? Покажи. Де стоїть? Це що, печать якого фонду? Що ти ліпиш мені? Мене можна не виховувати. Ви за сина спонили, я забираю з вами. Ви не поважаєте на мене голос. Тоді не потрібно ця машина. Ви не поважаєте на мене голос. І на війну військова частина її теж став. Мені не треба поїхати. Так, викликай поліцію, треба з вами, ви все сказали. Мене не тихайте пальцями. Ви все сказали, ви все сказали. Це може бути до кінця військового стану, а також 60 днів після закінчення військового стану. От вам роз'яснення. Де стоїть, що пригнали автомобіль на благодійну організацію? Тимчасовий облік треба поставити. Ну що він стоїть на тимчасовий облік? Де він показав? Стоїть на тимчасовому обліку. Забирайте. Покажіть. Все, все, все. Вже пацани. Пустіть руки, що ви лізете туди? Все, давай грузіться. От автомобіль 513LL. Питуйте нахуй. Я розпорядую. Це що за погрози? Та кого ви попорадили, мене? Ні, не вас. Хто не знає про що? Удачі! Бо так ЦК роз'їжджає на автомобілях, які привезені на гуманітарну допомогу. А яка благодійна організація цього не дала? Тому на цих працівників поліції треба скласти. Ну, не знаю, поліція, не поліція, в поліцейській формі і військовій формі люди на машині на іноземних номерах в дворі і каталися вже 10 кругів намотали. Автомобіль не зареєстрований. Вони вже виїхали. Дякую, поки що наразі не треба. Але... Дякую.